Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину «Лампа UA». Мене звати Андрій. А темою даного відеогляду буде світильник від виробника Майтоні. Це настінний світильник, підсвітка картини або дзеркала, розмір її 65 см. Вона виготовлена з металу, кольор покриття. Ну, це, я б сказав, така латунь з мідним відтінком, розсіювач з білого матового скла. Джерело світла LED-модуль, він тут знаходиться по всій довжині розсіювача. Споживає модуль 12 Вт, видає приблизно 80. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Колір світла теплий, в кельвінах це 3000. Приблизно ось так вона буде на стіні. Світло тут розсіюється абсолютно в усі боки, і верхня частина стіни освітлюється, так само нижня, сюди також, якщо це буде над дзеркалом, приблизно ось так, тобто ваше лице, і ви взагалі-то будете також освітлені. Ну так, щоб це було максимально комфортно, про таке розташування перед обличчям, я говорю, то вона має бути все ж таки трохи вище, ну від голови, скажімо, сантиметрів 25-30 вище. То тоді це немає від цього якогось дискомфорту. Ширина предмету, будь це картина або дзеркало, може бути до 80 см. Кріпиться підсвітка за допомогою монтажної планки. Ось так вона виглядає. Розмір цієї частини 6 см на 16. Довжина самої планки трохи менше, 13,5 см. Вимикача немає. Вимикач має бути виведений окремо на стіні. Або можна встановити кнопочний та мотузковий вимикач. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.